Я певну професію свою розумію трошки інакше, ніж ви, наприклад. Да? Для мене я дуже багато разів проходила через це. Коли, скажімо, я взяла інтерв'ю у Портнова, теж частина там журналістської спільноти, і ви, по-моєму, в тому числі, вважали, що я не права. Я не мала цього робити. Де ви таке від мене чули? Ну, там писали якісь пости і так далі. Якщо ви не писали, якщо ви так не вважали, окей. Значить, вас не було серед цих людей. Наталю, я вас застерігаю від узагальнення. У нас просто був з вами діалог з якоїсь правди, не пам'ятаю, з приводу якогось персонажа, і прямо у Фейсбуці. Я вважаю, що якщо я журналіст, я маю право брати інтерв'ю у будь-кого, у кого я вважаю потрібним. Не у кого вважаєте Роман Скрипін, журналістська спільнота і так далі, і так далі. Тому Медведчук це, чи Портнов, чи Гонтарєва, чи хтось іще інший, да, чи там Коломойський і так далі. Якщо ця людина є ньюзмейкером і вона цікава глядачам, я буду у неї брати інтерв'ю. Саме так я розумію там свій журналістський обов'язок.